Oh, hello, survivors! Waiting for paradise to open its doors for you? Well, I have some good news! Paradise will be open to public until February the 12th. So you'll be able to enjoy a free trip to our beautiful land. Satisfied or satisfied? This is nothing but a glimpse of what paradise has to offer. So see you in a few weeks. Our Zombots, and soon, your Zombots, are waiting for you. Book your free trip now and come join us in paradise. Вітаю, шановні, як то кажуть, Welcome to Paradise. Це демо-версія гри, яку я щойно назвав. Ви самі бачите на екрані. Коротше, гра виходить 29 лютого, тобто через 11 днів. Ну, на 12-й. Кінець місяця, коротше, цього місяця. Останній день, так у нас високосний, там 29 число, ось на цей день воно й виходить. Коротше, гра комедійна, одразу кажу. Гра комедійна, купа там приколів є, навіть в описів там всяких перків, інструментів, коротше, ну, різних цих приколюх. Усюди є юмор, тому не знаю, хочете, коротше, заходите у сеттінги, там є мови, вибираєте, які вам треба. Хочете на китайську, хочете на російську, хочете на польську, німецьку, італіянську, коротше, іспанську, будь ласка. Це дасть вам тільки, коротше, ну, тупо, субтитри і текст. Тобто тут все розмовляється тільки англійською, іншої озвучки нема, тільки англійська озвучка, але текст буде на інших мовах. Український, на жаль, не підвезли. Ця гра від французької студії, а вони, ну, якось їм байдуже, коротше. Десь так. І що, давайте по порядку. Це типу а-ля виживач, комедійному стилі про зомбаків, коротше. Але зомбаки доволі прикольні. Так, у нас тут персонажики, тобто тут їх 12 скінчиків, яких хочете, можете поклацати, пообирати. Давайте я вам покажу усі, щоб ви розуміли, ну, які вони взагалі є. Є такі трошки забавні, є не дуже, коротше. Що по грі? По грі все доволі просто, вона не важка, насправді. Тут в основному упор на юмор робиться. Коротше, ви як стандартний виживатель у якого, в світі зомбі-апокаліпсису намагаєтесь не вмерти. А для цього вам потребує допомога зомбаків. Як це не дивно. Як це зробити? Блін, я пролиснув, да? Когось пролиснув. Так, це чувак у нас, а пролиснув я кого? А, жіночку. Давайте я візьму, мабуть... давайте цього. Конфірм. Щоб вижити, вам потрібно, коротше, скажімо так, загіпнотизувати зомбака, який буде за вас збирати ресурси, битися з іншими зомбаками, щось будувати, охороняти вашу базу, ну і так далі. Коротше, вам треба свій раб. Ось так. Але це буде зомбі. Давайте синглплеєр. Тобто тут мультиплеєр є, але вона максимум коопна, вона не, ну, не мимошка. Такс. Я трошки побігав там, подивився, що там як працює, не працює, коротше. Десь на 40 хвилин. І всього 5% відкрив. За 40 хвилин. Давайте я на це запишусь. Are you tired of constantly fleeing? Of hiding? Of struggling in a world infested by zombies? Are you exhausted? Without resources, a home. Without anyone to rely on. Don't despair. Hang in there. You still have a chance. Join us. Join Paradise. Here in Paradise, everyone is safe and everything is secure thanks to our Zombie Guard technology. It's a haven of peace where zombies are under our control. Here, zombies no longer attack you, they defend you. Yes, you heard that right. It's incredible. Thanks to our Zombie Guard technology, zombies have become genuine bodyguards that serve you. Thousands of acres where the living are back in control and existing in harmony, far from the pandemic, thanks to this groundbreaking technology. Stores, security guards, hospitals, industry, movie theaters. A safe place for everyone.
where men, women, and children have nothing more to fear from outside zombies, you don't need money, a title, or diploma to get your own zombie guard. Everyone is welcome in paradise. Everyone is welcome in paradise. Everyone is welcome. Everyone is welcome. Коротше, тут пишуть, якщо ви дуже сильно хочете вижити, витратите на це купу років, коротше, і все ж таки подалися у цей парадайз, щоб таки, ну, пожити нормальним життям людським. Так, і ми... Так, тут можна на нового грати, бачите, натисніть другого, але другого немає, тому я граю сам. Так. Беремо паличку. Паличку бери. Ага. Колесиком мишки міняємо. Оп-оп, міняємо. Так, що у нас тут є? Давайте я вам покажу те, що я побачив. Коротше, є інвентар, ну, традиційно. А потім ще відкриватися буде, ну, поступово. Ну, там я покажу, воно тут швидко відкривається. Так, по скілам. Скіли у нас на хакінг зомбаків, коротше, це їхні мікро... Бачите, от картиночка тут збоку таке. Єс, сер, коротше. Це перки на ваших зомбоботів. Тобто ви їх прокачуєте там на хілочку, на бійку, коротше, на збір ресурсів. Плюс вони можуть там далі трохи хакати інші зомбі, коротше, і ті зомбі будуть воювати за них вже. Тобто у вашого зомбі будуть свої зомбі. Десь так. Ну, це бойова частина для вас. Ну, і тут всяке таке, коротше, потихеньку там виживання, туди-сюди, полювання, збір, коротше. Нічого такого страшного. Квестики. Ну, і так. Інвентар, поки що нічого нема, тому що гол як сокол. Так. Можна так, характер. Не знаю, що це мені дасть. Я якось не побачив різниці. Одяг нема. Ну, це ззаду цей, рюкзачок. Рюкзачок. Так. Ану, стривай. Ну, це бачите, не бачите. Хвилинку. Налаштування. Тирірірітіч, графіка. Main, тетет, bright, small, high. Так, все в якість стоїть. Все в якість. Ні, в окон режим мені не треба. Якість, окей. Так. Все нормально. Це, коротше, ну, на високій якості. Ну, тобто, вона гра, в принципі, не напружує комп ніяк. Вона така простенька. О, бачите, тут знизу розважаються. Ми прийшли в парадайз. Guardian Shutter. О, працюють. Збирають ресурсики, стараються. Ось такого нам дадуть. Точніше, ми самі візьмемо. Так, я собі теж візьму. На всяк випадок, ресурсики треба. Це ж виживачка. До речі, по виживанню, бачите, замерзання і спека є. Є ліхтарик, і все. Тобто голоду нема. Ну, є ще виносливість ваша. Жовтенька, під хпшкою. Чувак. I could watch them all day. Don't even need to fetch wood. They feed the generator all by themselves. No more worrying about electricity. Maybe I could teach them to cultivate my veggie garden. Sorry. Didn't see you there. Are you wanting to move in here? Wait. Hold up. What am I supposed to do? No one ever wants to move in here. Yes, the bylaws. Yes, that's it. Rule number one of the Paradise bylaws. To gain authorization to move in, you must have a Zombot. No one should move around in Paradise without Zombot protection. So before anything else, find a Zombot. Go see Bob. He supplied mine. Хорош, треба знайти Боба, який робить прилади для цих от, щоб зомбі підкоряти, отакі от, як у них на голові. Ну, ви бачите. Вон, зелененька штучка така.
Це дає змогу контролювати їх. Так, мапа. Мапа тут, до речі, доволі немаленька. От так я віддаляю. От я ось тут знаходжусь. О, тихо. Ось я. Звідси я прийшов. Віддаляємо. Тобто сюди можна потім побігати. Пошукати, поблукати різні приколи. Далі ми йдемо сюди. Тут ще переходи є. Туди якось окремо треба потрапити. Там ще відкривається, тут зараз не бачу я так. Там ще більша локація. Так. Ага, дрова скінчилось. Ну, нехай. Так, а мені треба ось сюди. Forest entry. Давай. Ага, давай. Так. Forest in Trades. Так, до речі, збоку пишеться, що де як називається і, ну, що воно означає. Навіть боси є. Угу. Так. Тут можна поблукати, в принципі, можна не ходити по сюжету, а піти десь пошаритись, поблукати, подивитися локацію. Кому цікаво, можете сходити. Давайте я пробігуся далі. Все в кровяхі. Ті-тіч. Ну-ка, де тут прохід у вас? Так, що у нас тут? Листячко. Ага, вон зомбаки ходять. Так, ну це... Ага, а вон той же злий. До речі, вночі вони більш сильніші. Ану. І подача. Іди сюди. На ліву базу. На-на. Хорош. Прокачка, от. Перший левел і пішов. Так. Плюс кіл поінт. Окей. Одразу другий рівень дали. Знайшов точечку, накинули опита. Так. Їхав, не доїхав. Уває. Обучалочка, до речі. Пропоную читати. Bob's Archives P-48-3, the emotional support Zombot. Open the portable pylon configuration menu. Equip your Zombot with a saddle, then order it to heal you while in combat and to collect items while out of combat. And that's it! A Zomba to heal you, transport you, and collect items. There's more to life than combat. Якщо ви не зрозуміли, я можу вчити ще раз. Я жартую. Коротше, зомбі можна налаштувати кожного окремо. Тобто, може зробити тут показано, типу, їздового можна зробити, на нього сідло чіпляєте і помчали. Включити йому збіресів, і щоб він вас лікував, але щоб у бійку не ліз. І все. Він буде вас хиляти, збирати для вас ресурсики і вас катати. Ось так. А можна зробити бойового собі зомбота, який буде тупо увалювати. А ну давай. На! Наступний. Хорош. Звичайно, стандартна паличка, а так роздає. До речі, можна не битися з ними. Іди нафіг. Іди нафіг. Їх можна натравити на тих. Давай, підходь. Підводимо сюди. І вони зараз будуть махатися між собою. Ай. Давай я цього приберу. Пішло не сила в атак, давай, допоможемо. Все, розвалили. Красавці. Подають. Ага. І вони водичку збирають, бігають. Ресурсики туди скидають, молодці. Я хотів залутати. Капець, він залутав раніше мене. До речі, водичка непогано виглядає. Попити. Не хочу пити. Ну і нехай. І побіг. Гля, що роблять, капець. Так.
Оці такі просто паралізовані, у них апарат на голові, він не працює. Можна не чіпати, якщо не треба. Bob's Archives B-89-5, the social distancing Zombot. Open the portable pylon configuration menu. Equip your Zombot with spiked armor and a bat. And order it to use this to provoke enemies while in combat. And that is it. First with the spikes and your Zombot's bat, the enemy shouldn't get any closer. But if provoked, they won't be able to help themselves. Коротше, це бойового типу робити. Даєте йому зброю, типу там провокаційний режим включаєте. Вон вони ходять отакі, от як он там, коротше, от, за мостиком. І вони провокують інших, коротше, на них нападати. Можна, поки вони з ними махаються, коротше, ви можете під'єднатися, теж наваляти. Тобто, щоб не на вас агрились, а на них. Тут у вас. Тик. Включаємо. Так, аутпост, центр розблокований. А. Тут вход, цей прикол, каже, оцей зомбяк, він охороняє, він стоїть на цьому агрегаті. Можна самому стати. Захисна штука така. А так він стоїть там охороняє. Можна приманити толпу сюди, він буде чпок-чпок. І ці ще під'єднаються, побитися. Так. Підлутатись тут нічого не можна. Джипік у нього, ага. Ну і все. Теж тут пічечка стоїть. Шо-шо-шо-шо? Я візьму, мені треба. На початку треба всі ресурси. Без них, на жаль, ніяк. Побалакати. Oh, hey! You're new here, right? Ha. I'm Bob. I'm the one who got the Zombot technology back up and running. The zombie hacking. You want Zombot? I can't give you mine. I need them too much. So, you should capture your own. Grab a broken helmet from one of the malfunctioning Zombots in front of my camp. Repair it and force it onto the head of a wild zombie. Haha! If it stops wanting to eat you, it's worked! If not, run! Короче, зрозуміли, він дає пристрій, каже, іди там того лутани. Відремонтуй цю штучку, коротше, у нього на голові. І отримай собі нового зомбіка. Ну, якщо не спрацює, тоді просто тікай. Так. О, а ну, іди сюди. Гля, пішов, опа. Давай я так. О, і той прибіг допомагати одразу. Дуже прикольні тіпи. Збиваємо маску, забираємо. Ой-ой-ой. Це прямо жорстко якось вийшло, вибачте. Так, натисніть. А, ну це ліхтарик. До речі, ліхтарик їх стопає. Вони в темряві стають сильніші, але ліхтарик їх трохи стопає і лякає. Є тут хтось який? Давай. О, бачите? Стривай. Ну він таки руки підіймає, типу у нього світить, він таки захищається, потім на вас все одно агриться, але таке. Трошки може допомогти. Так, мені треба відкрити інвентар і... Так, це у мене всякі приколюхи. Ага. Тут вони, до речі, тут тексти, ну, жартами невеликими написані. Тому, якщо ви добре знаєте англійську, можете почитати. Якщо ні, ну... Там є російська мова, окей, можете поставити її і грати з нею. Я на цьому не акцентую увагу, типу, але якщо вам дуже важко буде, то, будь ласка, користуйтеся. Так, крафтинг. Ось він. А мені треба скільчик. Хакінг, комбат, виживання. У мене є одне очко. Тут накидуйте очки, вони сюди додаються, як полосочки, коротше, от зараз. А, давай це. Тобто ось воно додалося. Потім добуваєте 5 штук, накидуєте, коротше, цих, от вибираєте 5 штук, відкривається наступна ланка.
Такс. Крафтинг. Я можу собі броньку скрафтити. Прикольно. Так, бінтик. Стріли. Нічого. Давай. Квестове. А в мене вистачить тепер? Ага. А тепер в мене нема ресурсів. Так. О, можна захопити його, до речі. Вставай, тепер ти мій. Тобто мертвого можна підняти, коротше. Якби я не взяв тут прикол, перк, коротше, я би зараз біг би, бився з ним, валив би його на, ну, ви зрозуміли, на землю, і тільки потім чіпляв би. А так я підійшов першого, ну, який став, коротше, і одразу собі зробив. Це з ліхтариками, ніфіга ти з прожекторами, чувак модний. Бандажик скрафтити. А в мене є на нього. Крафтити бандажики. А є, давай. Так, мені вистачить на одиничку. Окей, автоматом став. Побалакати. Well, not bad, right? This zombot will follow you everywhere, but if you want to give it precise orders, you'll need to use the tech I developed. You'll be my guinea pig. Take this antenna, attach it to your backpack. With this, you'll have much finer control over your zombot. Oh, feel free to give it a try. Zombie hacking was quite buggy until we started working on it, me and my buddies. I know what I'm doing, trust me. This thing probably won't explode. Так, коротше, мені він сказав, типу, ось тобі прикол, тримай, користуйся, типу, керуй їм все за цю антенку. На рюзачку. Через кюшечку атакувати на інших. Пішли. Будемо тебе тренувати. Хвилинку. А, в мене ще таба нема. Коротше, зараз треба на когось. О, давай цього. Но-но. Все? Та гусей погнав. Стій. Вернись назад. На що ти гуся ганяєш? Хорош. Ану, підійми. А, іншлеми не піднімає. Ну окей, нехай буде. А це в нас що? Зомбі-таргет. А, ціль, каже, це чіпляти на неї. Стривати, там щось випало. О, ведро. Так. Ту-ду-ду-дуч. Побалакати з Варденом. Та ведро. У мене 6 таких приколів вже. Фіга собі. Ось, керування з зомбаком. Можна видати зброю. Я поставлю зброю. Тут пріоритет. Це пріоритет, на що йому реагувати в першу чергу. Тобто на зомбаків, на яких там... Вони, до речі, якщо їм дати стрілкову зброю, вони можуть стріляти з неї. І прокачувати ці перки, щоб вони краще стріляли. Так що майте на увазі. Бронюшки. Не чіпляється. Так, збір ресурсів стоїть. Використовування. Так. Нехай це поки що буде. На ворогів. Не знаю, треба, не треба. На себе агрити, хакінг. Я не впевнений. Ну, паніку сіяти на них. Ну, я, а він не буде бігати по цій локації потім? Так, там далі креслення вже. Угу. Так, експерт мод я вироблю. Це відпустити можна. Десь тут було, я бачив. Ага, тривай. Це йому шолом на голові, цей сніжинки поставити. Снігурка ти моя. Так. Лампочка нехай буде. Ну і колір піжамки. Щоб ви свого не загубили серед інших. Жовтенький, зеленький. Там ще є рожевий і ще один жовтий. А чому різниця? Лампочка. Ага, ось сюди лампочка. Давай хай буде зелений. Мені цього достатньо.
лампочку можна вирубати. І мене посилають назад до цього. Ну тут недалеко. В принципі, побіг. Гля, як сайгача за мною. Так треба по мапі дивитися, куди бігти, тому що можна заблукати доволі сильно, а тут вона така собі. Трішки, от бачите, там можна проходики є, а є, що й нема проходиків. Забіжиш не туди, а там тебе захавають. Так, я прийшов? Я прийшов. Збір. О, травичку мені збирає, неси сюди. Молодець. І ще. Та ти що? Все мені. От, прямо, ха-ха. Не заспокоїться, поки все не збери. Пішли далі. А ну це. Повний карман вже напхав. Я хотів собі броню скрафтити. У мене є ресурси? Так, квестові. Нема в мене ресурсів на броню. Крафтінг. А-а. Армори різні. Блін, а трошки не вистача. Зовсім крапаль. Ну нічого, можна збираємось. Так, давай. Де тут усі? О, двіжуха. Гасилися. О, ні! Wild zombies have got in! Гаси їх. Not again! Все, розвалили. Ага, ще. Давай, наступного. Лук пашемо. Гана їх тут. Ну вони хоч маляться так більш-менш нормально. Так, я заберу. Чувак. You again? Feed my generator with mood. My zombots are down. And the gate won't close without electricity. Треба відремонтувати і закрити. Окей, ворота тут просто не закриті. Нормально тут. Так, ці відрубилися, тому що вежу зламали. Так. Ну ти давай збирай. Блін, знову віддавати ресурси. Press the button. Close the gate. We can't let any other wild zombies get in. Так. Блін. Підняв скрабчик, мені треба. Давай, закрою. Ну, іграшка така доволі забавна, чесно кажучи. Так. Я хочу скрафтити собі. Опа. Давай. Інвентар. Оце вона. То вона на голові. Ага, реально. Так. Well, that'll teach me to forget to close the gate. Thankfully, the pit keeps most wild zombies out of paradise. And you've found a zombot? Great! Here are the plans for building your camp. You need to go to the other side of the river, to the wild forest. Be careful out there. There's no one left there, and the zombots are out of control. You'd better find yourself a weapon. Don't look at me like that. I can't do the cleaning as well as watch the gate. Go see the circus sharpshooter who has settled in the area. Короче, він сам не може сходити, бо йому треба, ну, короче, він не може розвиватися, бо він сам, а й прибирати, там і ремонтувати, короче, і слідити за воротами, він не може одночасно. Тому каже: "Іди, давай ти", але послав мене до чувака іншого. Знайти Педро. Педро у нас. Знайти Педро. Все логічно, все показано, куди треба, до речі. О. Нормально, пішли.
Ну я собі цей вінок на голову скрати. Прикольно, що воно відображається на заставках навіть такий. А ти мені збираєш дрова, так? Вовче листечко. Листечко? Ні, палку приніс. Хороший песик, палочку приніс. Що у нас тут, до речі, пішли? А то я не все бігав. Так. Ну тут прям Walking Dead. Ну, це тут такі шустрики нормальні. О! Веселуха. Ну нехай там стоять. Так, що тут є? Дерево, дерево. Ще дерево. Давай, я візьму. Може щось на щось ще витрачити і покрасити. Ага, перекатик в мене є. Доганяй. Так, тут заборчик вже. Ну окей. Можна отак робити. Опа. А ну, дай йому. На! Ха! Погнав усіх! Та ти шо, ля який злий, палку дали! Тільки не гусей! Я допоможу, я гірше б'ю, чим він! Капець, просто розвалюю усіх навкруги! Все, пішли далі! Так! Ую, полетів. Так, стривай, автобус я вже був. Зомбі-таргети. Натисніть В. Ага. Паличка в нього є. Зомбі-сідло майже зібране. Це на себе буду провокувати, можна поставити, здається, оце воно. Якщо я вірно пам'ятаю. Ну він показував, типу, атакуйте мене, він знак робив. А ну. Не, ну йому простіше просто ввалити комусь. Подачі роздає. Так, а мені опит нараховує? Зомбі, о! Готово. Сідло. Райт. Давай. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ніфіга, швидкість. Уау! На. Тик-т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 ик. На. Оце прикол. Та ти що? Ні, ну так значно швидше. Ой, вибачте. А як злізти? А як мені? Як злізти? Та не бийся. А як, блін? Як сісти сказали, а як злізти не сказали. Педро, як з тобою побалакати, не злізаючи з нього? Тривай. Можна я... Та йоханий бабай, а? А як злізти? Окей, поверніть йому сідло. А є в налаштуваннях я з нього злізти? Оце я не подумав, до речі. Використовувати. Перечергає перезарядочка, біг, зброя, захопити, ліхтарик активувати. Контрол. Ей! А як? Давай так. Як з тебе злізти, друже? Я не... Капець. Ні, не є, не F. Та блін, ну. Серйозно. А, стрибок. Ніфіга собі. О, побіг. Так.
How did you manage to make it here? You're looking for a weapon? Good timing. My, zombots have started attacking everything that moves, including me. I need someone to teach them some manners. I'll let you take their weapons if you finish them off. Забавно. Так, вбитый зомбаки, давай. Пора. Так, щось випало. За мною. Комбат-пістоль. Ага. Крафт-амуніція. Давай. Так, у мене що в руках? Так, а патрики на нього? Ammo capacity 8 штук. Перезарядка. Критичний урон. Дамага. Крафт. Ух ти, блін, ще у мене щось є. Стривай, що я крафтив? Голова. Голову я вже крафтив. Бінтик, патрики. Оце треба. Можна і стріли було. Скіли, до речі. Так. Це на зубіка. Швидкість атаки. Ваш зомбоїд тікає. Він відхилитись тікає, щоб потім повернутися, типу. Поб'ємося в інший день. А він там з кимось махається вже. Це збір ресів. Так, і більше хпшки. Ну давай більше хпшки, хай в нього буде. У мене ще щось є. Service Station. Треба, не треба. А, давай. Все, нема більше очок. Так, перезарядка. Цілитись, ага. Ти кого ввалив тут? Опа, тут є патри... А, ні, зброя ще. До речі. Зброя. А я що тобі дам? Тобі треба буде цей патрончики. Ти чи мої будеш в'язати? Опа. І граємо в Airsoft, нормально. З зомбаками. Так, я позбирав. Блін, у мене хпшки менше, чим у нього, капець. Хто там? Відбувається. Що? А! Dirty rotten undead. Destroy the pylon, kiddo. I'm done with that brainiac and his newfangled technology. Це так веселіше. Битися тільки можна. Стріляти не можна, виходить. Но збирати можна всі. Фіго! Вали його. Хорош. Пішов пінбол. Хорош. О-о-о-о-о! Мого зомбака! А він постройки ламає. Нехай. Десь полетів. А де він полетів? Так. До речі, і можна... Опа, патрончики. Фляпі. Ковбой. Їм можна поставити, щоб вони ще активували різні пристрої, як отам зомбі, який стояв на воротах. Забув це сказати. Так, до речі. Так, а в мене що гірше, хочеться сказати? Чи це апгрейд можна робити? Критикали менше.
Ні, такі ж самі. Чого воно так показано? Так, скрафтити. Патрики. Давай, хай буде. О! А! Не можна. Так, а що? Надпис я не бачу. Що ти хочеш? V-Open Zombie Hacking Menu. Екіпірувати зомбі з зброєю. Ну, окей, так ти... Давай. Давай я повторю процедуру. Давай так. І... На тобі зброю. Все. Бігай. Такс. На відхил можу поставити. Це він буде хиляти союзників. А йому є чим? Хакінг. А він ще не вміє. Ну, нехай. Так, а скіли в мене ще нема. Так. Що тут було? А, це їхати на ньому. Тик. Bob's Archives P-21-1, the high score zombot. Open the portable pylon configuration menu. Equip your zombot with a zombie target and an air pistol, then order it to use its weapon while in combat. And that's it! While the zombies try to hit the bullseye, it's your zombot who's strafing them! Ха-ха! Коротше, чіпляємо йому мішень, всі намагаються поцілити в мішень, а він їх валить. Юси, воно, воно. Все. Так. Педро. Великий Педро там написано. Це я візьму. Так, а ти в мене вже не збираєш ресурсики? Колект. Угу. Окей. Побалакати з Педро. Ай, застряг. Та блін. За дерево зачепився. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ч, Педро! Thank you, kiddo. I didn't have enough bullets to finish him off, but otherwise I most certainly would have. This cataract won't stop me hitting the bullseye. Anyway, can I sign you an autograph for your trouble? What? You've never heard of me? I'm the most famous, the most celebrated, and the sharpest of all sharpshooters in the history of circus, kiddo. I'm Pedro the Great. Because I like you, here's a little tip from Uncle Pedro. Zombies start to swarm when you try to run away. It's best to take them out right away. If you run, you're as good as done. A quick punch, and you won't be lunch. Ще й віршами забалак. Планку мені дав, розблокована, каже. Відремонтувати міст. Міст у нас раз-два. Ага, отакі поламані. А він мені дає... І там можна... Ну давай, це ближайші. Давай до них. Так. Треба ще одного їздового. Бігати прикольно, але треба їздовий. Так. Патриків нема. Я не влучаю. Репер. Планки і... Ага. Так, крафтінг. А скільки треба було? 3. Іди сюди. Не агресуй на них.
Так, всі тут. Три треба, так? Давай, крафтинг. Два, три. А ці, здається, дві. Ну, натисніть. О. Ага. Та стривай. Гля, лутатись одразу біжить. Комбот-бат. Так, а ну, що за комбот-бат? Паличка дамаг 3.64, критичний 3. А, ти в нас 15 і 3. Ну, є різниця, згоден. Так. На що мені стіки? Як можна покращити питання? Так. О, там ще прилетіли. Ух, ти ж йоханий, бабай. Вали. Вали, вали. Це? Блін. Давай. Годі відпочивати, збирай ресурс. Так. Мені треба, по-перше, хілочка. Хоча б дві. Так. Крафт броні. Права. Нога, лева нога. Це у нас що? Чест. Голова. Рука, рука. Чотири. Чотири, ого! Жорстко. Я тільки дві можу. Ну давай. Може допоможе. Так, патрики. Пружинки йдуть. Давай. Так. Щось назбирав. Ага, це у нього частокольчик такий робиться. Короче, биваєш зобіків, в яких ця штука є. І ти потім... Так. Парадас. А от же рівень пішов. Ой. Ага, тут зведення ще є. Фіга там. Home sweet home. Зібрати ресурсики. Йо-моё, барахла. Перезарядочка. Так, хвилинку. По-перше. Давай тобі дам биту. Броня. Давай це. Взагалі сідло цікавіше було, ну нехай. Скіли ще є, скільчик. А давай. Так, майже п'ятий. Тик. Куди далі? Сюди. Знайти. Ага, знайти, знайти, знайти. По ресурсам нас потягли, ясно. Так, ліхтарик вирубаємо. Тет пройти. По берегу. Блін, водичка прикольно, реально зроблена. Попити. Ага. А ще? А ще? Тих я знаю, що воно мені дає. Ну нехай. Так, стривай. Де я пішов? О-о-о, опа. Гаси його. Ой. Так. Так, тут ще треба зводити прицілом. Але розламає, нехай.
Так, а я поки позбираю. О! Так, ремонтувати я не буду. Так. Атакуй. Метал. Прикольно. Я можу скратити собі цього, блін. Так, ага, не вистачає. Када. Так. О-о. Ай, відстань. Готов. Хана. Кілятись треба. Так. О, щось нове. Кривай. Зброя. Canon Air Pub Gun. Давай. Тяга валина. Давай глянемо. Так, а ну. Дробаш? Про задутки. А, дробаш, прикольно. Прикриваю. Хорош, напарнику. Валися. Я позбираю. Дудка, яка викликає підкріплення. Нормально. Спрокували усіх на мапі. Що там? Колект. Допомагай, молодець. А то я сам задовбаюся все збирати. Ваш інвентар, тра-та-та, повний. Так, дубліковане. На матеріали. На матеріали можна пере... А як? Так. Я не бачу через цей прикол. А, екіпірувати, другий слот. Не хочу, наприклад. Затискати треба. Скрабчик дає. О, та! Це ж зручно. Майже. Так, треба. Так, сюди. Ну, навіщо мені купа однакової зброї, коли можна все пустити на матеріал? І це дуже приємно. Так, хламом забився. Одну залишу валину, хай буде. Тик-тик-тик-тик-тик, до речі, зомбаку можу дати. А, в нього є вже. Так, а в мене теж є. Як у вас тут? Давай так. Капець, все по 17, стандартні, так? Хвилинку. Тік. Там наярюють незнайомі номери. Такс. Все. Я одну залишу, хай буде. Дудки, йоханий бабай. Можете використовувати для призову кількох зомбі. Сигнал починає заряджатися або зробити... На-на-на. Питання... Ні. Не може. А тут може. А буде? Не знаю, треба подивитися. Так. Давай збір більше. О! Так, мобільний госпіталь. Лікувати може. Бусти. Такс. Для пострілів. Реслери. Угу. ХПшка. Давай це. А, в мене нема. Що давай? Це, якщо нема. Так. Ну, дробаш цікава штука. Мені подобається. Це ми розвалили?
А, ти бити не можеш. Так. А в мене патриків нема? Йоханий бабай. А що ви мовчите? О. Так. 5 цих штучок. Та блін, а. Ех. Ретреточка. Ага, є. Далі, каш. Ну, пішли далі. Ой. Так, ну по одному не прикольно. Так. Він їх до себе кличе. Ой-ой-ой. Тривай. Дудка, не дудко. На. Та блін, налякав мене. Слухай. А на що тобі дудка? Може тобі дробаш? Так. Фіга він навалює. Блін, можна було не цей хвилинку. Крафтінг. Хорош. Розвалили. Збирає. Красунчик. Так. Я допоможу. Мушрумчики. Йоханий бабай. Ще мушрумчики. Так, там якась фігня. Опа. Ні, ну гра прикольна. В принципі, мені подобається. Зависалово нормально тут. Тривать. Це у нас... Ага, пульки. Стаміна мінус 20. Спринт, ясно. Крафтинг. Бронюха. Листячко. Так, покажи мені броню. А ти вже вдягнув? Оце... Жесть. Капець. Оце от тряпочка. Стільки туди ресурсів пішло. Да. Прикольно. Що далі? А, зібрати і зробити. 6 таких казали. Ой, давай. Я так і розумію креслення. Метал плей треба зібрати. Це не воно, нехай. Що там в нього? Тряпки. А ну, дай йому. Хорош. Куди ти біжиш? Під дурний. Скрабчик. Фігаві. Дичина, алло, ха-ха, відпусти мене! Мене хавають! Збий їх нафіг! Шалена куниця! Допоможи! Допоможи! Хорош, я сам. Капець! Скажені тварюки! Так, тут щось і було. Це що таке? По мапі це як визначається стійка? Нічого нема. Дивно. А ну іди дай їм. Там теж з дробашами. Ой-ой-ой.
Давай, финиш. Ой-ой-ой. Подлюка такая. А мы не шо, не лизы? Травай. Забрал. Так. Підйом. Мой бессмертный воин. А если что, то можно сделать из него бессмертного пони. Так, точка якась. Активация. И підхилятися. До речі, про підхилятися не завадило б насправді. Давай. Давай. Крафтинг. Щось можна? Листячка треба. Так. Левел ап. Розвалили. Гаси, гаси. На, на. Хорош. Нормально підлутались. Розвалює, ля. З дробаша. Це мені. Так. На зброю вистачив, точніше на крафт. Да блін, два листочка не вистачає, травички, да блін, ну. Що за нафіг? Дві травички є? Хлопці, дайте дві травички. Хто-небудь. Аж втомився бігати. О, там якийсь... А, це не той. Оцього давай. А я пока перезаряджу. Тягай його, віддачі її відкинула. Так. Нормально. Я майже зібрав. Хто дудить? Тихо. Ще й ця потвора. Тікаємо. Ах ти зараза, він ще й катається. Ай. А ти прикумарив. Капець їх тут. Ай-яй-яй, тікай. Оу. Патрончики. Так. Ах ти ж зараза, оцей на пропелері. Козел такий. Хана просто. О, захопити, давай. Що вам треба? Та йоханий бабай. Треба знайти хлопця свого. Демон. Де ці демони його завалили? Не показую по мапі? Вон він там валяється. Зараз підійду. Ще тут ресурсів нема більше ні в кого. Капець. Оце жорстко. Ні, ну прикольно, гра прикольна, ти що? Навіть демка вже таке затягує. Я думав, то півгодинки покажу там геймплейчик і досить. Ага, диви, показав. Так, це не він. Мій трохи далі. Та йоханий бабай. Вставай, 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 вставай. Два зразу з дудками. Хорош.
Ну, куди ти лізеш? Допомагаю. Все нормально. Хорош. Збирай ресурси. Не чіпай гуся. Капець. Так. Давай, що тут залишилось? Оце прикол. Металплат треба якась. Тривай. Крафтинг. Ну такого нема. Так, інвентар. Ріпер клот. А у мене 7 штук. 7 штук де? Чого? От ні. А ну, може з нього? Скрабчик. Ні, не те. Зброї, капець. Ух ти, на 26. А у мене... А така сама, 29,5. Ні, така сама. Що там гусі літають? Гусі-гусі. Може у вас того? Так. Олтайр, лач. Ні, ти дерево, леса, гропи. Капець. Крапа в мене. А той там метелиця. Давай, патрики. Слухай, може ще один. Так. Ах ти ж. Іди сюди. Фініш. Хорош. Ага, не проканала. Довалив його. Так, це мій був. Ага. Так, да, він зберігає налаштування, якщо підняти іншого, він зберігає це все. Тобто, не треба бігти за тілом того попереднього. Давай хілочку буде робити. І це. Так. Бустери. Так, нормально. Прикольно. Ну, блін, метал-плейт. З пілонів. З пілонів. Мені показали там далі ще. Взагалі мені треба кілочки. Ну, хоча б штуки. Ну, давай, хай 5 буде. Листочка не вистачає. Ооо! Так, побігли нафіг звідси, побігли. А тут нема куди бігти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! О, бачите, вони світла бояться. Не зовсім, але затримуються принаймні. Так. Світимо і потихенечку... Відходимо. Хорош. Чувака затоптали трішки. Де ти? Давай, підіймайся. Скрабчик. Zombot need hacking helmet. Якому зомбі? Так. В тебе ж є хелміт. В тебе є хелміт. Інвентар. Говна знову. Капець. Так. А листочка не було.
Нема листочка. Що я знайшов? Вони тут по стінам вилазять? Так. Level up. Прикольно. Так, вони тут постійно вилазять. Можна валити звідси. Він з ресурсами за мною біжить. Наздоганяй. Атакуй. А ну. Так быстрейше будет, не? Да блин. Так. Что с тобой выпадает? Ага. Что нашел? А ну. Все, воно поламано, каже. Не те. А попереднє не відновилося? Добрий день. Де я іншу ламав? Ага. Так. Ух, повідлітало там все. Атакуй. Не знаю, навіщо атакуй. Так. Ресурсики. Два. Так. Все? Розвалили. Розвалили. Все нормально. Мені треба ще дві штучки. Можна і так. Добре, що не треба ремонтувати. Не те. А це з чим ходить? З бджолами? Серйозно? Хана! Жорсткий тип. Хелп! Ні, давай. Да. А, це як респаун, все ясно. Ні, ну гра прикольна. Треба дозібрати вже дві штучки, просто глянути, що там далі, і на цьому завершувати. Відстань. Де я вмер? Не бачили, де я вмер? Що ж таке? З подушками. Ти хто? Та відстань. Так. Хто це були? Heavy armor? Ніфіга собі. Heavy armor. А це що таке? Давай розламаємо. Буде швидше. Хорош. Ще одна штука треба. І тут щось. Ага, листь. О, листечко. Нарешті. Та блін, ну ти... Та, а де? Хто з'їв одне листечко? Де я взагалі шарюсь?
Абадонет, Хантінг-Харея. А, ось тут я вмер. Побігли. А це що таке? Красиво. Де мене захавали? А ну давай цього. А, он вони. Ля, трохнога чи що? Хорош, тривай, патрики. Давай так. Там десь були ці, вони опасні, от ті хвали. Іди їм, наваляй. Там бджоли, капець, вони розривають. О-о-о. Не підходь нафіг. Просто зомбі-бджоли, це капець. Так, туди не підходимо, ну його нафіг. Хай принесе сам. Дякую. Блін, опасно. Забрав? Забрав. Так. Ну там, блін, мертві бджоли. Мені страшно підходити. Давай я тут стану, він позбирає. Тепер скрапу нема, та що ти будеш робити? Це що? Ой-ой-ой. Та тягни сюди. Капець, вони навіть так забирають. Ну, хпшку знімають. Так. Вони там клануються. Йоханий бабай. Треба оцю штуку розвалити. Давай, вдвох, потім зараз ще повилазять, мені жопа буде. Готово, шельтер, каже. Побудуйте. Ой, пішло будівництво. Виживання, туди-сюди. Стіна. Weapon work. Натисніть Tab. Так, відкрити будівель, коли ваш інвентар і... Ага. Ось будівлі. Пішло. Будинки, генератори, заборчики, виапони, ями. Шелтер. Давайте хоч глянемо. Треба цих позбирати трішки. Є з кого взяти? Так. А ну, завели. Хорош. Нифіга собі. Збирай. До речі, що я голову морочу? У мене ж розібрати можна. Ось тобі скрабчик. На будівництво, а? Хорош, я придумав. Так, будівництво. Ага. Ну, я знайшов, де будувати. В принципі, це демка, якось байдуже. А можна його якось обертати? Ну, окей. Інтерактив, опен. Шафа. Їжа всяка. Хілінг. Я не використовував. Да, я пройду. Це мій будинок. Прикольно. А, можна рухати. Можна переставити, якщо незручно. Прикольно. Так. Будівля. Пілон. Контрол зомбі. Ай! Тай.
Злізь з мене, тварюка! Не дає побудуватися. Агресивна така. Так, можна сюди десь. Та куди ти? Конфігурація. Номер зомбі. Пілон радіус 3. На максимум. Ого, ага, ясно. Це, коротше, скільки ти зомбаків сюди поставиш, тут працювати у цьому радіусі пілона. Стільки енергії він буде хавати. Цікаво. Так, натисніть. Пілон, а це генератор. Так. Давай. Конфігурація одного. Тримай. Heavy Armor. Zombie Bell. Attract. Бустери. Та ти тут приколів. Це ще не зібралося. Це теж не зібралося. Ну давай, хай з цим бігає. Так. І колект. Патруль. Капець тут налаштувань. Жесть. Так. Генератор. Відкрити. А, давай так. Запрацювало? Запрацювало. О! Пішов. Можна ще одного покликати. Ага. Конфігурація. Трьох можна. Так, давай тобі з дробашом. Ні, на сідло, ні. Давай з цим. Стривай. Номер зомбі. А, скільки таких зомбіків тут буде? Там один, тут два таких. Окей. Хай такі будуть. Так. І що? О! Вилітали. Нормально. Так. Відремонтувати, ага, і відремонтувати. Окей, ну це вже тренуюю, як ремонтувати. Туди-сюди. Всі діла. Що ж, я думаю, тоді на цьому можна завершувати. Подивилися, в принципі, що хоті... А, ні, не все. Крафтінг. О! Стривай. Бронюха. Серйозно, ну вже не треба. Дякую, але вже не треба. Будівля. Стіна 40 енергії коштує. Так, віапон. Де можна поставити? Ух, ніфіга собі. Десь тут можна? О. Так. Апгрейд. Ага. Та, блін, не стріляй. І ось ця зброя, яка тут є. На даний момент, можливо, там буде більше. Хоча я сумніваюся. Гра, в принципі, не сильно велика по розміру. Ну, забавно, забавно. Що ж, тоді на цьому точно вже все. Дякую за перегляд. Побачимось у якихось інших демоверсіях. Бувайте, забігайте.